Вітаю всіх наших глядачів в ефірі програми «Діалоги». І сьогодні говоримо про волонтерську ініціативу «Взаємодопомога Ужгород». Що це таке? Головна ідея та завдання напрямку. З цього приводу спілкуємося з нашими гостями, які мають безпосереднє відношення до групи. Мої вітання у нашій студії Олександр Білак, координатор ініціативи «Взаємодопомога Ужгород», та Ірина Микулин, співкоординаторка ініціативи «Взаємодопомога Ужгород». Вітаю. Вітаю, друзі. Звичайно, перше питання, що це таке, як воно виникло, тому що, знаємо, досить свіжа така ініціатива. Ви знаєте, з перших днів запровадження обмежувальних і карантинних заходів в Україні ми розуміли, що буде проблема із категоріями громадян, які опиняться в так званій групі ризику, яким не бажано виходити з домівок. Та і при склавшійся ситуації у нас майже неможливо знайти антисептиків, захисних масок, тобто всіх медичних засобів захисту, які так необхідні тим людям похилого віку, одиноким або людям з інвалідністю. І вони однозначно не зможуть по місту бігати і шукати по аптеках це все. Окрім того, буде проблема із доставкою медикаментів, продуктів харчування і так далі. І тому, розуміючи цю проблему, ми вирішили зробити заклик до волонтерів нашого міста в Ужгороді з проханням допомагати в цьому. І дуже приємно, що відразу з перших днів понад 50 волонтерів відгукнулися на наше прохання і об'єдналися у ініціативну групу «Взаємодопомога Ужгород». Одночасно ми визначили для себе декілька районів і обрали декілька координаторів серед волонтерів для того, щоб ця організація роботи була більш системною. Наскільки мені відомо, є кілька напрямків, у яких ви рухаєтеся. Як це все відбувається, от, якщо можна детальніше про кожен з них? Так, ми визначили основні напрямки. І перший – це допомога тим закладам, які в першу чергу будуть приймати тих, хто інфіковані або мають підозру на інфікування небезпечним вірусом COVID-19. Друга категорія – це установи, організації, які залучені до цього процесу, а саме як поліцейські, військові формування, організації, які забезпечують роботу, такі як лабораторні центри, наприклад, ДСНС і так далі. І третій напрямок, один із найважливіших у соціальному значенні – це ті сім'ї, родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, які і так без критичних таких ситуацій складно переносили будь-які такі критичні моменти в житті. Люди з інвалідністю і так звана група ризику, яким просто небезпечно це виходити на вулиці. Це група людей похилого віку, люди одинокі, які не мають сторонньої допомоги і підтримки, і які потребують постійно чи то медикаментів, чи медичних засобів захисту. І в умовах, коли таких медичних засобів захисту складно знайти, то вони не можуть просто ганяти по всьому місту і відшуковувати їх. Звичайно, що по медичним закладам і тим базовим закладам охорони здоров'я, які в першу чергу будуть приймати, то забезпечення від уряду, від місцевих бюджетів, адже і обласна рада, і місцеві бюджети зараз приймають рішення про забезпечення і виділення фінансування для цього забезпечення. До речі, обласна рада Закарпатської області одну з найбільших сум закумулювала в Україні для протидії поширенню цього вірусу. Це понад 150 мільйонів гривень. І завдячуючи цьому, я впевнений, що всі заклади, які в першу чергу будуть приймати таких хворих, вони будуть забезпечені і засобами лікування, і засобами захисту, і всією необхідною апаратурою. Свою активність ми більше хочемо направити на те, щоб забезпечити ті категорії громадян, які, як я вже казав, опинилися в зоні
ризику продуктами харчування, медикаментами і засобами захисту. І, звичайно, що в першу чергу ми маємо захистити волонтерів, які будуть цю допомогу надавати, організовувати їхнє транспортування і так далі. Ну, от з цього моменту мені б хотілося трішки детальніше почути, як це все буде відбуватися. Тобто ми знаємо, ви хочете допомогти, але є ідея, є люди, які це все реалізовують. Тобто трохи нам розкажіть про них, хто і як це все буде робити. Спеціально для нашої ініціативи ми вирішили створити групу у Фейсбуці для того, щоб в одному місці вся інформація була зібрана і доступна для кожного. Тому буквально тиждень назад, у вівторок, ми створили групу «Взаємодопомога Ужгород», де оголосили, що в нас є така ініціатива, бажаємо допомагати ужгородцям, які знаходяться зараз в групі ризику, і просимо допомогти долучитися небайдужих волонтерів. Буквально за три дні група набрала близько 1500 читачів і моментально відгукнулося 50 волонтерів, які виявили власне бажання надавати допомогу людям у своїх районах. Як вже було згадано, в нас місто поділено за кількома районами, і в кожному районі ми визначили координатора і передали йому контакти тих людей, які хочуть бути там волонтерами. Я є координатором у двох районах нашого міста і, власне, веду комунікаційну роботу із усіма волонтерами та із тими людьми, які потребують допомоги. Отже, всі волонтери протягом тижня долучаються до, власне, збору коштів або ж продуктів, які ми будемо розвозити до людей протягом суботи або ж неділі. Це можна зробити завдяки тим же соцмережам, оскільки в нас є група в Фейсбуці та Інстаграмі. І якраз завдяки соцмережам ми, власне, і зібрали таку велику свою ініціативну групу. Наразі ми готуємо на ці вихідні наш другий захід, другу поїздку. На минулих вихідних вдалося відвідати 34 сім'ї. Зараз їх стало трохи більше, це 50 сімей, які так само потребують допомоги, люди похилого віку або багатодітні сім'ї. Дуже багато залишилося матерів із дітьми, чоловіки яких знаходяться за кордоном на заробітках і наразі не мають можливості повернутися назад в Україну. Ці сім'ї залишилися без фінансової підтримки і вони просять допомогу навіть на закупку памперсів, що вже говорити про продукти. Я б ще хотіла дізнатися, взагалі, от як формуєте ці списки, звідки берете інформацію потребуючих людей? Ну, тому що знаємо, що вона... Можна будь-що сказати, так? От хтось потребує, хтось ні, але це має бути якось і підтверджено. Яким джерелом ви? Так, звичайно. Ми в першу чергу отримали інформацію від соціальних служб міста, які надали списки. Але ж ви розумієте, що до тих категорій громадян, які обслуговуються соціальними службами, неможливо включити всіх. І хто має подбати про ці родини, які по формальним підставам не входять чи в державну, чи то в якусь міську програму підтримки і чи соціального захисту. Але ж в той же час ми розуміємо, що вони реально потребують. І з одної сторони ми працюємо по тим спискам, які підтверджені соціальними службами міста. І в той же час ми перевіряємо, чи людина реально потребує з допомогою того, що ми опитуємо людей. І ми, якщо беремо реальну родину, яка має 8 дітей чи 5 дітей, ми розуміємо, що вони однозначно потребують допомоги. І таким чином ми формуємо наші списки, і наші волонтери в тих чи інших районах проводять цю роботу. І нам багато хто пише про допомогу чи підтримку таких людей, навіть щоб вони не знали, що про них знає соціальна служба,
бо вони не хочуть, щоб якийсь був там розголос, не хочуть, щоб вони виглядали так, що ніби вони просять цю допомогу. І тому ми концентруємо цю увагу не тільки на тих списках формальних, скажімо так, які є у соціальних служб, які з нами так само співпрацюють і намагаються допомогти тим самим людям. Окрім того, соціальні служби, вони обмежені у своїй мобільності, гнучкості прийняття рішень. І я як управлінець так само знаю про це. І нам хочеться допомогти якомога більшій категорії громадян. Тому ми ці списки формуємо не просто по якимось формальним критеріям, а по реальній потребі. І тому цих громадян з кожним днем стає все більше. Ми, звичайно, перевіряємо так, щоб не було якихось махінацій чи маніпулювання із громадською думкою стосовно того, кому ми допомагаємо, і висвітлюємо виключно ті випадки допомоги, про які погоджуються самі, як спонсори і меценати, хто надають цю допомогу, так, з іншої сторони, і ті категорії громадян, кому ми надаємо цю допомогу. От я якраз хочу запитати, чи йдуть на контакт? Тобто знаємо, що є от категорія людей, які не довіряють, вони відразу розуміють і починають от якось, а щось вам, напевно, за це треба. От що кажуть волонтери? Напевно, вони з ними більше десь так, працюють. Так, ну ви знаєте, в яких умовах доводиться працювати волонтерам. Крім того, ви ж уявляєте, з 2014 року, як до волонтерства взагалі ставилися, і волонтерство взагалі сприймалося виключно як волонтерська допомога військовослужбовцям тоді в 2014 році. І, до речі, хочу сказати, що такої активності саме волонтерського руху і об'єднання навколо спільної проблеми, я не пам'ятаю, з 2014 року, тоді 2014-2015 рік відбувалася така активна волонтерська допомога військовим. Зараз всі згуртовуються, поряд з тим, не забуваючи про військові події на Сході, про те, що проблема зараз є звідусіль і невідомо, де вона може виникнути. І питання довіри, і так само, як мешканців, котрі потребують допомоги, так само і питання довіри від підприємців і просто небайдужих ужгородців чи меценатів і підприємців, які хочуть допомагати, воно так само актуальне, що так. І всім приходиться просто пояснювати, що ми нічого не просимо, ми вам показуємо, як ми допомагаємо, кому ви допомагаємо. А ви приймайте рішення, чи ви готові долучитися, чи ви будете залишатися осторонь. Але ми не знаємо, кого завтра торкнеться ця проблема. І всі ми розуміємо, що завтра проблема поширення вірусу може торкнутися будь-якого населеного пункту, кожного нашого громадянина. І тоді кричати про допомогу буде вже пізно. Тому ми маємо подумати наперед, організувати цю роботу і розуміти, що попереду це, як би нам, на жаль, не хотілося визнавати, це тривалий період. Це не завершиться ні за місяць, ні за два. Я так зрозуміла, йде продуктова допомога, але йде допомога і різними засобами захисту. От це тепер наразі дуже актуально. От люди самі просять, що їм треба. Чи ви якось орієнтуєтеся, от якісь є стандартні набори, можливо? Найперше стараємося допомагати продуктовими пакетами, оскільки ті сім'ї, які ми визначили для себе пріоритетними, є потребуючими саме в допомозі їжею. Дуже багато людей почало звертатися саме за антисептиками, оскільки люди похилого віку не мають можливості стояти в довгих чергах, або навіть просто їм рекомендовано не виходити з дому для того, щоб не наражати себе на небезпеку. Тому такі люди телефонують до нас, просять, що в них є потреба дві маски або три маски і антисептик, і ми намагаємося зразу реагувати і передавати. Наприклад, сьогодні я отримала
отримала дзвінок від однієї пенсіонерки, яка сказала, що вона не змогла отримати пенсію, оскільки стояла під банком без спеціальної маски і її не впустили всередину. Можливості придбати вже не було, оскільки зараз це дуже затребувано і всюди розкупили, тому за рахунок такого ажіотажу вона не змогла ані придбати для себе якісь засоби дезінфекції, не могла придбати маску і не отримала коштів. Тому передзвонила нам, плачучи, попросила, чи можемо ми передати їй маску або ж продукти на перші дні, оскільки вона не має як жити далі. Тому на такі заклики зразу намагаємося реагувати. І тут варто відзначити роботу і ефект засобів масової інформації, оскільки пенсіонери дивляться нас, вони насправді дуже довіряють тому, що показують по телебаченню, телефонують і зразу озвучують всі свої потреби і в чому в них, власне, є необхідність. Тому щодня в нас дуже довга і постійна комунікація ведеться з усіма групами людей, які потребують. І близько 80% людей, які до нас дзвонять, це не самі потребуючі, а ті люди, які хочуть розповісти про свою сусідку, про свою знайому, про викладачку, яка зараз знаходиться в труднощах. Тобто мене найбільше вразило те, наскільки ужгородці можуть бути в даній небезпечній такій ситуації згуртованими і наскільки вони хочуть допомагати одне одному. Я думаю, що ще один аспект, який ми мусимо зачепити, це люди, які допомагають, я маю на увазі підприємців, і от є волонтери, є координатори, але є люди, які, можливо, не задіяні, але вони якось допомагають інакше, мається на увазі матеріально, виділяють гроші, можливо, матеріали. Чи багато їх відгукнулося, ми не будемо їх називати, але от чи згуртувало і їх це якось? Так, звичайно, це згуртувало не тільки підприємців, це дуже показовий такий момент згуртування суспільства в цілому. І люди, які мають можливість допомагати, вони розуміють, що є люди, які потребують допомоги. І ті підприємці, які відгукнулися навіть в перші дні, і це з перших днів почалися поставки продуктів харчування, які швидко псуються, які треба було оперативно розвозити по адресам, які ми мали. І навіть коли хтось із підприємців телефонує і каже, що у нього на завтра будуть якісь продукти, ми організовуємо цю роботу. Тому що таких підприємців не цікавить просто, що ці продукти, вони є там якісь надлишкові у його виробництві, вони вже перелаштовуються на те, що вони готові допомагати. І такі кризові ситуації, вони насправді не тільки згуртовують людей, а вони є індикатором того, чи готове суспільство до згуртування і прийняття відповідних рішень. І на сьогоднішній день ми бачимо, що суспільство готове об'єднуватися для подолання певних проблем. І такі випадки, вони насправді дуже важливі, і ми бачимо, що чим більше таких підприємців буде, то тим кращою буде взаємодія не лише між меценатами, скажімо, волонтерами і тими, хто потребують допомоги, а цю взаємодію можна сформулювати як взаємодію між органами влади, волонтерами і підприємцями для допомоги тим, хто її потребує, цієї допомоги. І функція волонтерів у цьому випадку виключно підкладати плече і допомагати, направляти, розкладати якісь акценти для влади у координації цієї роботи разом із підприємцями. Ще хотіла запитати, чи не плануєте розширювати географію? Звичайно, що я говорю про Мукачево. І якщо все ж таки не орієнтуєтеся, то, можливо, кілька слів людям, які, може, десь думають у нашому місті, як би це організувати, з чого краще почати. Маємо не так багато часу, буквально 2-3 хвилини. Знаєте, насправді допомагати не так важко, як хтось про це уявляє. І для цього не потрібні якісь великі фінансові чи матеріальні ресурси. Якщо ви хочете допомагати, то вам треба просто організувати
людей-однодумців, які так само хочуть допомагати, які мають уявлення, хто потребує допомоги. Тому що ви ж розумієте, що ніхто не йде допомагати, якщо немає кому допомагати. На жаль, так, складається така ситуація, що в нас завжди є кому допомагати, в силу тих чи інших обставин. І тут немає ніяких звинувачень до якоїсь із ланок влади, тому що реальна об'єктивна соціально-економічна ситуація просто зумовлює такі події. І навіть у Європейському Союзі чи в Сполучених Штатах Америки зараз є показовим тим, що все рівно є люди, кому потрібна допомога. Потрібно занести ввечері медикаменти, потрібно занести засоби медичного захисту, потрібно дотримуватись умов карантину чи самоізоляції. І якраз допомога в цьому і заключається. І якщо є в будь-якому населеному пункті бажаючі допомагати, і вони знають, кому потрібно допомагати, то ми можемо допомогти у організації процесу. Ми можемо показати на тих успішних прикладах, які в нас є вже, як можна це робити і як правильно організувати цю роботу. Адже цей процес волонтерства, про який я вже згадував, він не завершиться на самому карантинному чи обмежувальному періоді, а зараз ми працюємо в режимі надзвичайної ситуації державного рівня, і воно не зупиниться за місяць-два. Ми будемо мати наслідки цього ще через декілька місяців. І невідомо, скільки людей будуть потребувати нашої допомоги. Тому до цих питань ми будемо підходити із стратегічним плануванням і розумінням того, що людям потрібна допомога як матеріальна, так у багатьох випадках і психологічна чи організаційна. Чи маєте ви ще кілька слів? Так, хочу звернутися до всіх тих людей, які відчувають бажання та можливість долучитися і підтримати нас. Шукайте нашу сторінку у соцмережах, зокрема в Фейсбуці, «Взаємодопомога Ужгород». Долучайтеся, пишіть, в нас залишені контактні номери, а саме номери координаторів по кожному району і один стаціонарний номер, за яким можна звернутися і або попросити допомоги, або вказати на потребу певної людини у своєму районі, або ж долучитися фінансово чи підготувати певний продуктовий пакет для людей. Ну, от, власне, ще раз хочу нагадати нашим глядачам, в нас сьогодні в ефірі була тема «Взаємодопомога Ужгород». Говорили про обласний центр, але, як ви щойно могли почути, можна організувати у будь-якому місті, тому долучайтеся, допомагайте. Спілкувалися, до речі, з цього приводу з нашими гостями. Олександр Білак, координатор ініціативи «Взаємодопомога Ужгород» та Ірина Микулин, співкоординаторка ініціативи «Взаємодопомога Ужгород». Прощаюся з вами, дякую, що завітали. Дякуємо вам. Ну, а власне, нашим глядачам я бажаю гарного вечора. До нових зустрічей на М-студіо.